Як і усі заклади охорони здоров'я краю, Воловецька районна лікарня готується до роботи в умовах складної епідситуації. Апаратів штучної вентиляції легень тут 5. Та чи цього вистачить, якщо хворих буде багато, поки під питанням. Так само під питанням, чи вистачатиме засобів захисту. В закладі 5 апаратів ШВЛ, 4 в реанімації, відділення інтенсивної терапії, 1 у пологовому будинку у нас. Із цих 5 один середнього класу. Працюючи всі, один із них середнього класу, як розраховується, остальні, ну, нижчого чи як. Чи схватить, я не можу сказати, в залежності від того, як будуть поступати хворих і скільки їх буде поступати. Ми звернулися до селищної ради з допомогою закупити нам апарат штучної вентиляції легень «Блізар», щоб нам допомогли закупити концентратори кисню, які також необхідні будуть для надання медичної допомоги хворим, котрі будуть потребувати кисневу терапію. Також попросили ми їх пульсоксиметри нам допомогти купити, монітор пацієнта і також засоби індивідуального захисту, маски, рукавички, захисні костюми. І з апаратури ще просили їх допомогти закупити гематологічний аналізатор. З районного бюджету нам було виділено 50 тисяч гривень для закупівлі засобів індивідуального захисту. Щоб допомогти лікарні з обладнанням, кошти на їх закупівлю виділила Воловецька селищна рада. Ну, ми провели сесію позапланову буквально на минулому тижні, в кінці минулого тижня, де, враховуючи звернення нашої лікарні стосовно обладнання необхідного для боротьби із коронавірусом, селищна рада порахувала, прикинула свої кошти і 700 тисяч ми виділили на обладнання. Субвенція цільова, саме під це обладнання, так буде заключений договір, тобто гроші не можуть бути спрямовані на щось, на будь-щось інше, лише на це, а в інакшому випадку їх треба доповнити на селищну раду. Допомагають в межах своїх можливостей, адже селищний бюджет в умовах карантину теж значно схуд. Прийнято було рішення відмінити на 2 місяці податки на землю, податки на оренду. І ми прикинули, що кожен місяць із тих 2 ми майже 1,5 мільйона втрачаємо. Тобто 3 мільйона за 2 місяці ми втратимо – це ті гроші, які би ми теж могли десь спрямувати на такі дії. Тобто тут місцеве самоврядування, ну, десь обмежене. А от самих медпрацівників турбують і інші питання. Одне з них – чи отримують вони зарплату за попередній місяць? Нагадаємо, лікарня на балансі району. Та в нас, наприклад, прошлого року обстояла яка ситуація? Ситуація, де за півроку фактично зарплати не було, лише виплатили в грудні місяці, в кінці року все закрили рік фактично. З січня місяця нам сказали, що у нас зарплату виплачують, тобто наступна субвенція перекриває попередній місяць, розумієте? Тобто я не знаю, де вони за січень, де перекрили ту субвенцію, але січень місяці ми отримали зарплату з субвенції, яка приходила 2 лютого. І так пішло, вже 2 березня ми отримали за лютий, а вже за березень місяць фактично нічого. Сказали, що грошей нема і чекати, можливо, буде в кінці місяця, я так зрозуміла, в кінці квітня. От що мені сказали. Сказали, що на даний момент, 1 квітня, ми вже фінансуємося із НЗСУ, вони нас вже мають доплачувати за березень місяць, поки нічого немає, грошей немає. Тому медики зараз одні єдині, які майже ходять на роботу, тобто майже єдині, які ходять на роботу кожного дня. Ви розумієте, що в кожного є вдома, діти в кожного вдома є сім'я. Кожен боїться якогось заразитися від когось, тому що непонятно, хто поступає. Люди зараз такі є, що вони навіть не хочуть говорити, що де вони були, чи вони були, чи вони контактували з кимось. Та кожна людина переживає за себе і за свою сім'ю. Тим більше безкоштовно ніхто ходити на роботу не збирається. Також вже на собі відчули медики і нестачу засобів захисту, зокрема медичних масок та халатів. Все. На даний момент зараз у нас якби захисних костюмів не вистачає, у нас їх буквально може пару штучок від сили 10. Десь буде захисних одноразових костюмів. Насчет рукавиць і масок, маски нам кожного дня, щоб ви знали, нам не видають маски. Тобто дали там прошлого тижня, наприклад, 2 маски, значить дали. Якщо не дали, то вибачайте, значить нема. От така обстоїть. Масок не вистачає, але масок не вистачає не лише. У нас всюди масок зараз не вистачає, рукавиць. Купити їх неможливо, в аптеках їх нема. Дуже мало виділяють, там по парі на день, по 2 рукавичок, можливо, маски взагалі в обмеженій кількості дуже мало.
тому не вистачає цього. Ну і ще одне болюче питання для медпрацівників – як дістатись на роботу, адже більшість доїжджають з різних сіл. Мені дали один автобус, сказали з районної ради, що буде возити автобус. Один плата, по-перше, жалілися люди, знаю так, що жалілися люди, що була дорожча трошечки, ніж звичайний рейсовий автобус. Видно, люди із-за того не йшли, потім знову відмінили, два дня походив, потім поїхав, сказали, що то лі не вигодно, то лі не знаю, що, і зняли цей автобус. Зараз щось чую, що знову дають, не знаю, які, то лі безплатні, сказали, що буде безкоштовний для медпрацівників, буде їздити. Звідки, куди, не знаю. Ну, у нас багато медперсоналу, лікарів добирають, їздимо 30 кілометрів, 25 кілометрів. З ближніх сіл автобус довозить, ну, по 10 чоловік, ну, довозить. З нижніх воріт, взагалі ж Дніва, з тої сторони, ніхто, нікого не возить. Походило, їздив автобус майже день або два. Люди не їхали, і ні, автобус не їхав. Сказав, йому не вигодно з нижніх воріт. Там. Ну, а до нижніх воріт, багато лікарів добираються, до нижніх воріт ще 12 кілометрів. Доїхати взагалі немає ще. Хто з машинами, хто, коли як? Зозвонюємося із працівниками поліції, хто працює з пожежниками. Ну, самі собі шукаємо транспорт. По двоє, по троє чоловік скидаємося, їдемо одною машиною. Тим часом, кажуть медики, з Міжгірським районом взагалі ніякого сполучення немає, а частина працівників проживає в селах Міжгірщини. Тож від того, як вирішиться ця ситуація, може залежати життя та здоров'я багатьох людей. Та чи відомо керівництво Воловецького району та врешті області про вкрай складну ситуацію в гірських районах? Цікаво, хто з високопосадовців відвідує ці лікарні. Нагадаємо, Воловецький та Міжгірські райони – ті, звідки люди найбільше виїжджають на заробітки. Що буде з медперсоналом та якою буде епідситуація тут, вже незабаром прогнозувати не береться ніхто, тим більше самі медики.